паркуюсь, де хочу, або стоп-хам по-южненськи. У дворі ОСББ по проспекту Григорівського десанту 28/30/16 припаркували авто на газоні біля першого під'їзду. Зі слів мешканців, саме це місце є улюбленим для різного виду горе-паркувальників. Ви знаєте, машини – це безобразие. Мене просто возмущає, як жительницю цього міста. Голова будинку неодноразово звертався до порушників із проханнями переставити машини, але власники авто не реагували. Саме це змусило його звернутися до муніципальної варти. Позвонив на дежурний номер муніципальної варти з питанням, що мені робити, кому мені звертатися. Дежурний підняв трубку, дав мені номер телефону руководителя, начальника благоустрою, сказав, дзвоніть, общайтесь. Я до нього не дозвонився, знову йому передзвонив, спросив, що мені робити, на що мені дежурний відповів. Ну, я не знаю, извините, спасибо за обращение. Вот. Дальше пришлось обратиться на телевидение. Почему? Потому что никаких рычагов давления на таких людей, которые паркуются где хотят и когда хотят, у нас нет. У телефонній розмові з муніципальною вартою ми з'ясували, що повноваження з питань паркування авто на зелених зонах з них знято. Справа в тому, що повноваження паркування також на зелених насадженнях передано були інспекції з паркування. Звернувшись до інспектора з паркування, ми з'ясували, що наразі спеціаліст знаходиться на лікарняному. Тож ми звернулися до місцевого відділку поліції, де нам пояснили, що паркування у недозволених місцях є адміністративним правопорушенням. Штраф у розмірі 15 неоподаткованих мінімумів очікує на громадян, що припаркували автівку не за правилами. У випадку несплати штрафу новий буде у подвійному розмірі. Зафіксувати порушення має право кожен громадянин за допомогою фото або відео, незважаючи на те, чи присутній на місці власник автівки. І громадяни, і представники ОСББ можуть зафіксувати дане правопорушення, можуть звернутися до інспектора з паркування. У нас є така посада в Южненській міській раді, так і на лінію 102. Група швидкого реагування поліції працює цілодобово. Паркування автівок на зелених зонах враховується як порушення правил благоустрою. У цьому випадку адміністративна комісія при Южненській міській раді призначає штрафні санкції. Максимальна сума штрафу для громадян складає 1360 гривень.